Усі ці випадки від початку року трапилися на Городенківщині, яка тепер є частиною Коломийського району. Аби попередити трагічні ситуації, рятувальники Коломийщини відвідують мешканців у селах громад. Настанням холодної пори у нас почастішили випадки виникнення пожеж в сільській місцевості і загибелі людей на них. Особливо занепокоюються, коли травмуються і гинуть на пожежах дітки. Тому з метою проведення профілактики пожеж ми проводимо такі відпрацювання, пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів, таку проводимо превентивну роботу на випередження. Михайло Дзьомбак зазначив, що саме через нехтування людьми у побуті основними правилами пожежної безпеки призводить їх до трагічних наслідків. Протягом цього року вже маємо 34 пожежі у Коломийському районі, на яких загинула одна людина і двоє малолітніх діток травмували. Це було Городенківській об'єднаній територіальній громаді. Травмувалися, отримали отруєння продуктами неповного згорання, тобто чадним газом. Також ми маємо 4 випадки отруєння продуктами неповного згорання. Це також Городенківська ОТГ, і двоє людей загинуло. Завітали рятувальники спільно із поліцією, представниками газової служби та місцевої влади і до осель мешканців у селі Корнич Коломийської громади. Це варто. Як сказати, ну добре, що ходять і розказують, як цей, кого є діти, щоб цей. Думаю, що це варто. Такі профілактичні рейди – це необхідність, особливо в зимовий період, впевнений староста Корнича. Під час цього відправлення звертається увага на дотримання правил пожежної безпеки, на утримання і експлуатацію газового господарства, пічного опалення. Це захід, який ми проводимо постійно. І на майбутнє, і далі будемо проводити, тому що перш за все це є безпека наших населення. Також рятувальники відвідали і місцеву школу. У навчальному закладі роздали інформаційні буклети дітям і нагадали основні правила пожежної безпеки у побуті. Із Корнича Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».